Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам и обязательно благодатной погоды. Уважаемые подписчики и зрители, ваши многочисленные сообщения о своих наблюдениях за проверенными приметами, мнения и рассуждения о погоде в наступающую зиму возвращают нас опять к теме погоды зимой 2022-2023 годов. Тем более, что уже совсем скоро начнется календарная зима. На нашем канале есть плейлисты «Погода с 2021 и в последующие годы», «Приметы и суеверия», и они посвящены погоде, и мы с вами постоянно делимся своими наблюдениями, приметами. Также в последние годы мы стали активно использовать влияние планет Солнечной системы на погоду на планете Земля. Оказалось, что планеты Солнечной системы основательно воздействуют на погоду нашей матушки Земли. В сегодняшнем видео мы продолжаем тему по вашим просьбам. А начнем с сообщения Александры Ивановой. Она пишет: очень странно. Планеты для всех наблюдателей Земли находятся в одних и тех же знаках. Но кого-то в это время заливает, а где-то засуха. Вы даете прогноз для какого региона? Спрашивает Александра. Вы правы, Александра. Планеты для всех наблюдателей Земли находятся в одних и тех же знаках. Но сама Земля имеет разные климатические зоны. А для каждой климатической зоны есть свои температуры, своя погода и даже время начала и окончания времени года. Земля – это единый целостный живой организм, взаимосвязанный с силами космоса. Различные регионы планеты – особые функции для всего человечества, как жизненно важные органы человека. Каждый участок земной поверхности связан космическим лучом с определенным созвездием зодиака и планетами Солнечной системы. Вот поэтому в одном регионе засуха, а в другом заливает. Однако планетарное влияние ощущается везде. Сибиряки уже пишут нам часто, что у них в последние годы очень тепло, называя температуру -10 очень теплой и даже горячей, жаркой, при обычных раньше -40, -50. То, что для сибиряков -10 тепло, то для жителей юга это уже значительный мороз. Это для нас, жителей юга Украины, очень холодно. Это уже настоящая зима. Но давайте вернемся к влиянию планет на погоду на Земле. К примеру, возьмем Юпитер. Он находился в знаке Овен с 11 мая до 28 октября 2022 года. После 28 октября он перешел в знак Рыбы. Что получается? Вот Овен – это его стихия, огненная стихия, для него родная. Но есть нюанс один. Юпитер был ретрограден с 28 июля и до 24 ноября. И вот это напряжение тоже ощущалось на погоде на Земле. Было жарко, было сухо. И вот момент уже после 28 октября, он будет мягкий. И, естественно, переход еще ретроградно закончится 24 ноября, это нужно еще немного ждать. Вот для юга Украины это означает летнюю и осеннюю засуху, вот этот период, что и было у нас на юге Украины. И только вот вторая половина осени напоминала у нас начало осени, то есть сентябрь. А уже в ноябре стали появляться первые осадки. Где-то их было и будет больше, где-то меньше. Но сам факт нахождения Юпитера в Рыбах и завершение ретроградности 24 ноября – это всегда уже переход к влажным периодам, то есть появлению осадков. Где-то будет снег валить,
а у нас чаще дождь. Каждая планета соответствует определенному знаку зодиака и накладывает на него свои характеристики. Далее давайте рассмотрим Нептун, его родная стихия рыбы, стихия воды. И он весь год находится в этом знаке, стихия воды. Но ретроградность с 28 июня и по 3 декабря 2022 года. Эта ретроградность усложняет жизнь властелин вод. С 3 декабря Нептун развернется своими водами. Но в разрезе космических энергий нет резких переходов в один определенный день. Все процессы происходят постепенно. Поэтому мы, авторы канала, живем на юге Одесской области, юга Украины и ожидали с нетерпением вот этот период осадков с конца второй декады и до конца ноября. И осадки наконец-то порадовали нас и Землю. Особых зимних морозов и долговременных метелей в юг мы не ожидаем до конца декабря, потому что Юпитер вернется в свою стихию, в знак Овна, уже 20 декабря этого года, а Венера, также влияющая на погоду, будет в знаке Стрельца с 15 ноября и по 10 декабря. И, кстати, Марс сейчас ретроградный. Марс тоже очень влияет на погоду. Так вот, он ретроградный до середины будет января 2023 года. И тоже вот такая погода. Сопротивление и не будет такого движения, которое дает огненный Марс. О своем анализе погоды зимой в 2022 и 2023 году мы подробно поделились с нашими подписчиками в 2 видео. Сноску мы сделаем под этим видео, вы сможете снова познакомиться с этими интересными роликами и увидеть и услышать то, что мы говорили. И, как многие пишут, вот то, что вы говорили, оно сбывается. Благодарим всех, кто откликнулся и поделился своими наблюдениями за растениями, насекомыми, птицами. Настоящей героиней, за которой наблюдали и наблюдают многие жители планеты, вот стала береза. Вот только послушайте, что пишут наши зрители из разных стран и регионов. Мы вот несколько таких сделали выписок и познакомим сейчас вас с ними. Ангелина Жукова пишет: у меня бабуля травница была, знахарка. Она учила: смотри на лист березы, как он ложится на землю осенью. Если лист лежит мамкиной стороной, зима холодная, если мачехой теплая. Сейчас лист лежит мамкиной стороной, значит зима холодная будет. И весна тоже холодная будет, 100% правда. А вот Татьяна Андросова написала: а моя бабушка говорила, что если лист березы упал дружно, то зима будет суровая. Земля, значит, одеялком укрывается. Татьяна Николаевна продолжила тему. Если листья на березе начинают желтеть с макушки, значит осень будет теплая, как в этом году. Если с середины, значит осень будет холодной, как в прошлом году. Наше видео как раз после вот этих сообщений вышло в эфир в преддверии церковного праздника Покрова. То есть мы выходили тогда 13 октября. По погоде и направлению ветра также раньше определяли погоду в наступающую зиму. Поэтому Валентина Никулина из Беларуси сделала вот такой прогноз. В Полесье 14 ноября ветер был южный, значит зима слякотная будет. Лист на березе слабо падает. Татьяна Кислицына, проживающая сейчас в Татарстане, а в молодости в Республике Мари, пишет: «Мама моя всегда примечала, желтые листья рано на березе появляются, значит снег рано ляжет. Нынче после 15 сентября заметила первые желтые листья». А Ольга Тарасова-Желпанова поделилась тоже интересными фактами из своей жизни. Живу в Подмосковье уже 15 лет и убедилась в правильности приметы о том, что настоящий снежный покров
устанавливается на землю ровно через 40 дней после опадения листвы с березы. Если листва опадет дружно, то и снега навалит много и разом. Если лист осыпается постепенно, то осень затяжная, снега будет мало, но он перестанет таять и ляжет покровом через 40 дней после финального листопада с берез. Кстати, и в нашем теплом регионе юга Украины многие березы еще не расстались с листвой. Съемки мы делали 21 ноября 2022 года. Благодарю, Ольга. Согласно вашим наблюдениям, будем ждать финальное опадение листвы с берез, и только после этого будем отсчитывать 40 дней, чтобы убедиться воочию и увидеть настоящую зиму благодаря вашим подсказкам. Кстати, с подсказками планет все сходится и в нашем регионе. В нашей почте много других интересных наблюдений. Вот некоторые. Марина написала: обратила внимание на то, что когда вишня сбросит листву, тогда начинается зима. У нас же на юге Украины, на юге Одесской области вишни стоят еще в листве. А вот Галина Деброва определяет погоду зимой с помощью лука. Мало шубок — будет теплая зима, а много — будет холодная. Вот в этом году много шубок. А про снег не знаю, у нас на Кавказе с этим проблема. Вот очень интересно нам рассказала Галина Деброва про лук. И, кстати, у нас лук средних и поздних сортов тоже в множестве шубок. Еще раз вас благодарим за комментарии, мнения и наблюдения. Они очень ценны для нас. Мы их сохраняем и будем эти наблюдения обязательно все записано и тоже делать свои заметки, пометки и затем далее продолжать вот этот анализ. А теперь поделимся своими наблюдениями за елями, на которых растут шишки. С 1987 года по совету одного мудрого человека я наблюдаю за елками, на которых формируются шишки. В этом году почти все лето не было шишек на тех деревьях, за которыми мы наблюдаем. Это связано со смещением времен года. Только в сентябре стали появляться первые шишки на елях. Согласно подсказкам мудрого человека, размещение шишек с середины дерева и висящие шишки до самой верхушки свидетельствуют о том, что зима в нашем регионе начнется в январе и покажет себя во всей красе в феврале и марте. Поэтому будет и поздняя весна. Будем ждать долго-долго лета. Об этом свидетельствует и анализ расположения планет в определенных знаках зодиака. Сноску на это видео мы разместим снова же под этим роликом. И еще одно очень важное наблюдение. Мы всегда наблюдаем за полетом птиц в теплые края. Раньше птицы улетали в сентябре, в октябре. В этом году первые косяки птиц появились только 27 октября, и сейчас интенсивно продолжается перелет в теплые края. Это еще один факт смещения времен года на 1,5-2 месяца. Тема погоды очень важная и ценная, и мы ее будем продолжать, ведь от погоды зависит наше будущее, будущее наших семей. Сможем ли мы вырастить ранний урожай овощей? Какие дела нужно сделать, спланировать заранее, чтобы обеспечить себя и свои семьи витаминными овощами? На эти и другие вопросы мы вместе будем искать ответы и творить, созидать дальше наши райские сады, урожайные грядки. Уже скоро мы начнем анализ подготовительных задач, планов по разным направлениям в растениеводстве в 2023 году. Ну а сегодня мы прощаемся с вами. Вот такой у нас получился анализ. И очень благодарим еще раз вас за то, что вы прислали свои подсказки, свои наблюдения. Ждем ваших новых
подтверждений изменения погоды и новых наблюдений. Видео подготовили, как всегда, Раиса Греченко и Александр Волик. Благодатной всем вам погоды, здравия вам и вашим родным, мира, тепла и уюта этой зимой и весной, и всегда в ваших домах. До новых встреч на нашем каналі. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра, та обов'язково гарної погоди. Шановні наші підписники, глядачі нашого каналу, завдяки вашим численним проханням ми продовжуємо сьогодні тему погоди взимку 2022 та 2023 років. Та й зима вже календарна ось-ось почнеться. На нашому каналі є плейлисти. Погода с 2021 года и в последующие годы, а также примети і суєвір'я. Так от, ось тут знаходяться відео про погоду з нашими спостереженнями та аналізом і прикметами. В останні роки ми помітили, що деякі планети сонячної системи дуже активно впливають на клімат та погодні аномалії на Землі. В цьому відео ми продовжуємо тему погоди завдяки вашим коментарям, завдяки вашим думкам та пропозиціям. А почнемо розповідь з коментаря Олександри Іванової. І з питанням у неї коментарі. Вона пише: дуже дивно, планети для всіх спостерігачів Землі знаходяться в одних і тих же знаках зодіаку. Але когось заливає дощами, а десь засуха. Для якого ж регіону ви даєте прогноз? Олександро, ви правильно відзначаєте, що планети для всіх спостерігачів Землі знаходяться в одних і тих же знаках зодіаку. Але ж сама Земля має різні кліматичні зони. В кожній кліматичній зоні свої температури, своя погода, свій початок та завершення пори року. Земля – це єдиний живий організм, тісно зв'язаний з космосом. Кожна частина земної поверхні дійсно зв'язана космічними променями зі знаками зодіаку і з планетами сонячної системи. Ось тому в одному регіоні засуха, а в іншій кліматичній зоні зливи. Але вплив планет відчувається тепер скрізь. Жителі Сибіру пишуть, що у них в останні роки дуже тепло, і при цьому називають мінус 10 градусів. І ці мінус 10 градусів навіть дуже теплі, бо раніше для них були навіть восени, а особливо взимку звичними мінус 40, мінус 50, мінус 54. Те, що для вас, шановні сибіряки, мінус 10 дуже тепло, для нас, жителів південних країн та регіонів, це вже справжня зима. І це дуже холодно. Холодно для нас і для наших теплолюбних рослин. Давайте повернемося до планет, які впливають на погоду на нашій матінці Землі. Юпітер знаходився в знаці Овен з 11 травня по 28 жовтня 2022 року. А 29 жовтня Юпітер перейшов вже в знак Риби. Для цієї планети рідна стихія вогняна. Але є ще один важливий факт. З 28 липня до 24 листопада Юпітер був ретроградний і буде до 24-го, через декілька днів. Для півдня України це значило літню та осінню засуху. Так, до речі, і було у нас на півдні Одещини і на півдні України та в деяких південних регіонах. І тільки друга половина осені стала нагадувати про вересневу осінню погоду в минулі роки.
У нас тільки в листопаді стали з'являтися опади. В одних областях та країнах їх було і буде більше, в інших менше. Але сам факт знаходження Юпітера в рибах з 28 жовтня – це вже початок вологого періоду з опадами. Десь будуть випадати дощі, а десь сніг. Кожна планета відповідає певному знаку зодіака і накладає на нього свої характеристики. Давайте ще раз глянемо, як впливає на погоду Нептун. Рідна стихія цієї планети – стихія води. Весь 2022 рік Нептун знаходився в знаці зодіаку Риби. Але ж з 28 червня та до 3 грудня ретроградність Нептуна створює напругу. І ця напруженість якраз в кліматичних аномаліях. Тільки з 3 грудня Нептун стане вільним від напруги ретроградності та стане прямувати вперед. Тут доречно зробити таку помітку. У космічних енергій немає різких змін в певну дату переходу планети з одного знака в другий знак. Всі процеси проходять поступово. Тому ми, автори каналу, з нетерпінням чекаємо цей період вологи, опадів в останню декаду листопада та в грудні. Справжню зиму з морозами, замітілями не чекаємо ще в грудні, бо 20 грудня Юпітер повернеться в свою рідну стихію вогня в знак Овен. До речі, Венера, яка також впливає на погоду, буде знаходитися в знаці Стрілець з 15 листопада, уже знаходиться, і буде тут до 10 грудня. А це знов не дозволить зимі морозити та замітати завірюхами і не тільки наш регіон. Про свій детальний аналіз погоди на зиму 2023 року ми вже розказували у 2 відео. Посилання на відео дивіться знизу під цим роликом. Щиро дякуємо, що ви відгукнулися під цими відео своїми спостереженнями за рослинами, за птахами, за комахами та за прикметами. Дуже цікавий факт. Після аналізу коментарів ми підрахували, що одна рослина для багатьох людей в різних країнах служить головною героїною у визначенні погоди взимку. От тільки послухайте декілька цікавих повідомлень. Ангеліна Жукова пише: «У мене бабуся була знахаркою. Вона вчила, дивись на листя берези, якою стороною листя лягає на поверхню землі. Якщо листочок падає маминою стороною, то зима буде холодною. Якщо мачухою, то зима буде теплою. Зараз листя лежить маминою стороною, а значить зима буде холодною, та і весна теж буде холодна. 100% правда». Ось так закінчує своє повідомлення Ангеліна Жукова. Тетяна Андросова написала: «А моя бабуся говорила, якщо листя з берізки впали всі разом, дружно, то зима буде сувора. Земля тому і ковдрою буде укриватися, щоб їй було тепло». Тетяна Миколаївна повідомила таке: «Якщо листя на березі починають жовтіти з верхівки, то осінь буде теплою, як в цьому році. Якщо з середини, то осінь буде холодною, як у минулому році». Ось таке цікаве повідомлення. Наше останнє відео про погоду у 2023 році вийшло 13 жовтня, перед релігійним святом Покрова Богородиці. По вітру 14 жовтня наші предки раніше визначали погоду взимку. І ось таке цікаве повідомлення ми отримали з Білорусі від Валентини Нікуліної. Вона пише: «В Поліссі 14 жовтня був південний вітер, а це значить, що нас чекає слякотна зима. Та й листя з берізок падає слабо». Тетяна Кисліцина, яка проживала в молодості в Республіці
в Республіці Марі, а зараз проживає в Татарстані, пише: «Моя мама завжди примічала, якщо жовте листя на березі з'являється ще в серпні, це вважається рано, то сніг рано вкриє землю. А восени 2022 року тільки після 15 вересня помітила перші жовті листочки». Ольга Тарасова-Желпанова поділилася з нами дуже цікавими спостереженнями зі свого життя. Вона нам написала: «Живу в Підмосков'ї вже 15 років і переконалася в правильності таких прикмет про те, коли земля уже по-справжньому вкриється снігом, як ковдрою. Так ось, рівно через 40 днів падає рясний сніг після того, як завершиться листопад берізки, саме берізки. Якщо листя впаде все дружно, то снігу буде дуже багато. Якщо листя падають з берізки поступово, потрохи, то осінь буде довгою і снігу буде мало. Та сніг, до речі, перестане танути та ляже теплою ковдрою також через 40 днів після фінального опадання листя з берізки». Ось таке цікаве. У нашому теплому регіоні півдня України також є дерева берізок. І вони ще знаходяться, багато з них знаходяться в жовтих яскравих сукнях з жовтих листочків. Ми якраз 21 листопада зробили ці відео з берізками. Дякуємо вам, Ольго, за ваші спостереження. Тепер не тільки планети підказують нам, коли почнеться у нас справжня зима. Почекаємо той день, коли останні листочки впадуть з дерева берізки, та відрахуємо 40 днів від цього часу, щоб зустрітися з справжньою зимою. У нашій пошті є і такі цікаві повідомлення. Наприклад, Марина пише, що вона багато років спостерігає за деревами вишні. Коли вишня попрощається з останнім листочком, тоді і починається справжня зима, пише Марина. А Галина Діброва визначає погоду взимку з допомогою цибулі ріпчатої середніх та пізніх сортів. Якщо мало оболонок одягу на цибулі, то зима буде теплою, якщо багато, буде холодною. А про сніг не знаю, що й сказати. У нас на Кавказі з опадами проблема. Так закінчила свою розповідь Галина. До речі, і у нас на півдні України цибуля вродилася в багатьох сухих лусочках. Так що теж вказує, що буде добра зима, справжня зима. Ще раз щиро дякуємо всіх, хто написав нам та поділився своїми спостереженнями. А тепер ми хочемо поділитися своїми спостереженнями за ялинками, на яких формуються і дозрівають шишки. Ще з 1987 року ми спостерігаємо за ялинками і прогнозуємо погоду на зиму для себе. Цьому нас навчила одна мудра людина. І ось вперше за 35 років спостережень на ялинках влітку не було зовсім шишок. Тільки у вересні стали з'являтися перші шишки. Згідно підказок мудрого чоловіка, якщо багато шишок висить з середини висоти дерева і збільшується їх кількість до самої верхівки ялинки, то справжня зима почнеться в січні і покаже себе у всій красі в лютому та березні. Тому буде і пізня холодна весна. І довго-довго прийдеться чекати літа. І ще одне важливе спостереження. Завжди спостерігаємо за польотом птахів, які летять у теплі краї. Раніше птахи відлітали у теплі країни у вересні і в першій половині жовтня. У цьому році перші птахи стали відлітати тільки 27 жовтня. І зараз продовжують активно свій переліт. До речі, це ще один доказ зміщення пори року на 1,5 і 2 місяці.
Тема погоди для всіх дуже важлива. Від погоди залежить майбутнє наших сімей, наше життя. Чи будемо ми з ранніми овочами? Що треба зробити та як підготуватися до пізньої та холодної весни? На ці та інші запитання ми будемо разом шукати відповіді. Для цього ми готуємо декілька відео по темам рослинництва у 2023 році. Час нашого випуску добігає кінця. На завершення хочемо попросити вас продовжувати писати нам про ваші цікаві спостереження за погодою взимку та весною. Від щирого серця бажаємо всім вам бути здоровими. Бажаємо миру, тепла у ваших оселях. Прощаємося з вами до наступного випуску. Побачимося та обов'язково почуємося. На все добре! Хай вам щастить у всіх справах!